Нагадаю, що відповідним рішенням господарського суду міста Києва, яке було підтверджено апеляційною касаційною інстанцією, з «Газпрому» було стягнуто на користь державного бюджету України 171 мільярд 932 мільйони гривень. Це той штраф, який був стягнутий за ініціативою антимонопольного комітету в зв'язку з зловживанням монопольним становищем даним товариством на території України. До Міністерства юстиції України надійшов відповідний виконавчий документ від 17 березня 2017 року, і ми, згідно українського законодавства, розпочали процедуру стягнення даних грошових коштів. Станом на сьогоднішній день з публічного акціонерного товариства «Газпром» на користь державного бюджету стягнуто 80 мільйонів 800 тисяч гривень. Це ті кошти, які були встановлені і виявлені на території України, як такі, що належать даній компанії, в вигляді дивідендів від третіх осіб. Міністерство юстиції арештувало дані кошти і станом на сьогоднішній день процес списання і стягнення до державного бюджету завершений саме цієї суми. Крім того, ми наклали арешт на ті активи, які були виявлені станом на сьогоднішній день. Мова йде про акції, які належать «Газпрому» в компанії «Газтранзит» на номінальну вартість 33,3 мільйони гривень. Так само зараз проводяться дії щодо пошуку інших активів, які знаходяться на території України. Ми будемо продовжувати в межах чинного українського законодавства виконання даного судового рішення. Це 171 мільярд гривень, це майже 6 мільярдів доларів. І після вичерпання всіх національних інструментів розшуку активів на території України, ми будемо використовувати міжнародні інструменти правової допомоги щодо виконання даного рішення на території інших країн. Хочу нагадати всім, що у України є 27 договорів про правову допомогу з іншими країнами, в тому числі з країнами Європейського Союзу. За положеннями даних договорів держава-учасник має право клопотати перед іншою стороною про визнання і виконання на її території рішення суду. Зараз ми відпрацьовуємо відповідний механізм юридичний пред'явлення до виконання даного рішення суду до країн, які мають з нами такі договори. На цьому етапі ведуться консультації, і я не буду озвучити поки що назви країн, які будуть першими направлені відповідні юридичні документи. Після завершення процедур розшуку активів на території України, ми розуміємо, що активів тих, які ми зараз знайшли, напевно, це основна маса активів, які належать «Газпрому» на території України, ми будемо рухатися до виконання даних рішень на території інших країн. І не тільки Європейського Союзу, але й тих країн, які мають з нами відповідні договори.